Чаруюча тиша. Над безкраєм полем повільно запалюються перші промені світанку. Над багатими родючими землями, омитими росою і приголубленими сонцем. Саме тут сумлінно працюють закохані в свою справу і в цю землю люди. Вони дбають про врожай, який набагато пізніше потрапить на ваш стіл. Це наші сучасні українські фермери, які обирають сільськогосподарську техніку New Holland. Особливою довірою і повагою у них користується трактор ТД5-110. Тому що він надійний. Потужний. Універсальний. Продуктивний. Комфортабельний. І економічний в обслуговуванні. Саме тому не існує такої задачі, з якою б він не впорався. Трактор ТД5-110 від New Holland. Ваш надійний помічник.